Після 4 років очікування з України все ж дозволили вивозити непридатні пестициди для екологічно безпечної утилізації в країнах ЄС. Повідомили про це в Європейській бізнес-асоціації. Постанову днями ухвалив уряд. Зауважу, на українських теренах ще з часів СРСР накопичилося понад 8,5 тисяч тонн непридатних для використання та заборонених до застосування пестицидів. Нині в Україні взагалі немає підприємств, які б могли провадити безпечну утилізацію цієї категорії відходів. Та й у країнах Євросоюзу таких заводів існує лише кілька. Тож, з огляду на неможливість знешкодження пестицидів у межах країни, відповідно до конвенції, країна має право транспортувати їх для їхньої належної утилізації в країну, яка має такі технології.